Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, традиційно попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і TikTok. Ну і за можливості, якщо є таке бажання, підтримати нас донатом. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Отже, скільки у Росії виробляють Ту-22М3 та скільки їх залишилось? Втрата кожного дальнього бомбардувальника Ту-22М3 для Росії дуже і дуже болісна. Все, що є – рештки від Радянського Союзу та просрочені на роки плани. Після втрати ще одного дальнього бомбардувальника Ту-22М3 за цей рік у катастрофі 15 серпня в Іркутській області доволі логічним питання є, скільки у РФ виробляється цих літаків за рік та скільки їх там залишилось. Бо серед цих літаків є втрати не лише у катастрофах, а у результаті успішних дій Сил оборони України. Зокрема, два пошкоджено далекобійними дронами на авіабазі Оленія 25 липня 2024 року. Один знищено, два пошкоджено на авіабазі Солце у наслідок атаки дронів 19 серпня 2023 року. Три, за оголошенням російських прокурорів, пошкоджено на авіабазі Дягілєва у результаті атаки далекобійними дронами 5 грудня 2022 року. При цьому слід врахувати, що у випадку пошкодження далеко не факт, що літак буде відремонтовано і не перейде у категорію незворотних втрат. Особливо, якщо згадати про те, що у РФ взагалі не виробляються літаки Ту-22М у будь-якій версії, бо останній Ту-22М3 був випущений у 1993 році. А єдиний резерв, який вже використовує РФ, до 6 планерів, які близько 30 років стояли просто неба. Окрім цього, РФ може спробувати відновити машини, які вже були виведені з експлуатації та знаходяться на зберіганні. Але головна проблема для росіян у тому, що для Ту-22М3 більше не виробляються двигуни НК-25. Їх виготовляли до 1996 року. Тобто всі можливості відновити додаткові літаки впираються у першу чергу в цю проблему. Саме тому у новій модернізації Ту-22М3М хотіли встановити НК-32 від Ту-160. Їх виробництво у версії НК-32-02 поновили у 2016 році у гомеопатичній кількості. Але ці двигуни потрібні для модернізації та навіть спробі поновити виробництво частково на основі радянського заділу Ту-160М. Але про встановлення цих двигунів у Ту-22М3М нічого не чути. Більше того, ця модернізація має оновити 80% всього бортового радіоелектронного обладнання, розширити номенклатуру озброєння та додати штангу до заправки у повітрі. Розраховано на те, щоб продовжити експлуатацію машин лише на доволі обмежений срок – десь на 10 років. При цьому сроки проведення модернізації вже абсолютно провалені і достеменно відомо лише про два Ту-22М3М, один з яких був готовий на рівні 2018 року. Тому кожна втрата Ту-22М3 для РФ є більш ніж значною, бо нових літаків не виробляється і все, що можливо, доїдати залишки від совка. При цьому навіть заміни цим літакам, які є стратегічною авіацією у вигляді Ту-95МС та Ту-160, немає. Точніше, є лише затверджений після 12 років розмов про його аналоговнєтність образ. Щодо кількості у ВКС РФ Ту-22М3, то мова відповідно до оцінок, викладених у Military Balance, йде приблизно про 57 машин на папері. Станом на середину 2023 року. Вони експлуатуються 200-м, 52-м важкими та 40-ми змішаними авіаполками із базовими аеродромами Біле, Шайковка та Оленья. Окрім того, вкрай важливо те, що у РФ на модернізацію до рівня Ту-22М3М хотіли направити лише до 30 літаків. І саме цю цифру можливо вважати опорною. А вже від неї можливо відняти мінімум дві втрачені машини, а також частину пошкоджених. Але у реальності значно більше, бо далеко не всі російські Ту-22М3 знаходяться у бойовому та льотному стані. Зокрема, використання цих машин, яке було доволі активним на рівні 2022 року, наразі звелось лише до окремих
епізодів. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання ми будемо дуже вдячні за донат на підтримку каналу. Слава Збройним Силам і слава Україні!